Напередодні всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» представники Одеської обласної поліції провели спільний захід з екіпажами швидкої допомоги та керівниками медичних закладів, які найчастіше стикаються з наслідками домашнього насильства. Правоохоронці передали лікарям буклети з корисною інформацією для розповсюдження серед клієнтів медичних установ. З роздрукованого матеріалу можна дізнатися, як діяти у ситуації домашнього насильства чи його загрози та куди звертатися по допомогу в таких випадках. У подальшому медичні працівники матимуть можливість надати цю інформацію особам, які постраждали від насильства. До управління патрульної поліції надійшло близько 6-7 тисяч викликів по місту за вчинення домашнього насильства. Не всі ці виклики кваліфіковані як домашнє насильство, тому що не завжди це дійсно так. Працівниками патрульної поліції за строк від січня до кінця жовтня було складено 124 протоколи за випадки домашнього насильства та винесено близько 50 термінових заборонних приписів.